За ці 2 роки повномасштабної війни наші діти дуже швидко подорослішали. Чи могли б ми подумати, що вони розумні, допитливі, талановиті, веселі, стануть дітьми війни? Що вони почують вибухи авіабомб? Що їх словниковий запас поповниться такими словами, як прильот, повітряна тривога та іншими? Що їм доведеться ховатися в бомбосховищах і метрополітені, а деяким навіть виїхати з рідних міст? Незважаючи на те, що російська агресія триває, вони продовжують навчатись, розвиватись, брати участь у творчих проєктах, серед яких є і наш «D1 Voice» – найкращий голос країни. Дякуючи Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», ми зустрічаємось з нашими талановитими учасниками та надаємо їм можливість заявити про себе вже 4-й сезон поспіль. І це наш спільний внесок у справу нашої спільної перемоги. Сьогодні знайомлять вас із першою четвіркою наших учасників. Заслужена працівниця культури України, викладачка вокалу, керівниця проєкту Тетяна Гребенюк. Переможниця 2-го сезону «D1 Voice» – найкращий голос Дніпра, співачка, викладачка вокалу Софія Конос. Телеведучий та директор проєкту Павло Живєтєв. Привіт, друзі! Це 4-й сезон «D1 Voice» – найкращий голос країни. До нас з'їхалися учасники з різних регіонів, і вони готові у першому турі поділитися своєю вокальною майстерністю. Адже вони обов'язково мають бути почутими! Іванна Кузьменко, 5 років. Це просто клубочок радості, щастя та позитивної енергії. Іванна залюбки ділиться своєю посмішкою з усіма навколо. Як тільки з'являється на знімальному майданчику, все навкруги починає посміхатися. Я з України. Мені 5 рочки. Щоб Яна мені запропонувала, я вирішила участь взяти. Так, виступала. Тетушка в це. Мама допомагає. Гаряче серце. Недовго. Я її вчила. Тому що вона гарна. Просто подобається співати. Це цікаво. Весело. Повний кохання, повний дитячий вік.
Круто. Круто? Видихай, так? Така маленька мрія. Привіт, сонечко. Привіт. Як тебе звуть? Іванка. Ой, яке чудове ім'я. Скільки ж тобі рочків? 5. І ти так вже гарно співаєш. Таку складну пісню для нас підготувала, так, колеги, да? Так. Які враження? Враження надзвичайно круті, Іванка. Ти от одразу видно, що ти в майбутньому є професійною артисткою сцени, що ти професійно будеш співати і обов'язково згодом буде ще більше тієї енергії, яку ми сьогодні від тебе отримали. Тому що те, що ти у свої 5 років, займаючись там зовсім недовгий час і термін вокальною майстерністю, показала, це вже є певні достатньо, як на мене, високий, да? Високий результат. А Павло знає, що каже. Енергія є, очі, які горять, є. Вокал, в принципі, для 5 років теж є відчуття переходу по. Так, відчуття. Яся, скільки ти рочків займаєшся? 2 роки? 2? От, молодець. З 3 років. З 3 років. Ти ще, мабуть, говорити не дуже вміла, а вже співати почала, да? От, молодчина. Мені ще сподобалось, ти як справжня артистка дійшла до точки. З точки почала співати, так працювала, в тебе дуже гарний наряд підходить під цю пісню, ти молодець. І пісня чудова, ми тобі бажаємо успіхів і чекаємо тебе в другому турі з новою чудовою піснею. Прийдеш? Так. Обов'язково ми тебе чекаємо. Дякую. Бажаємо успіхів. Ніколіна Бартулович, 11 років. Майже 3 роки займається вокалом, а ще грає на фортепіано. А порадила Ніколіні взяти участь у нашому проєкті її вчителька. Активна фестивально-концертна діяльність дає великий досвід для Ніколіни. Тож вона з впевненістю готова поділитися своїм талантом із нашими глядачами. Я сама захотіла співати, мені це подобається, і коли я співаю, я насолоджуюсь своїм співом, захоплююсь. Мені про нього розказала моя викладачка з вокалу і запропонувала участь в ньому. Треба попити води, щоб зв'язки були смягчені, і треба послухати свою пісню, щоб зібратися. Я іноді влаштовую концерт, я граю на фортепіано вдома. І мене підтримує моя матуся, коли я виступаю. В родині майже ніхто не співає. Самовпевненість, цілеспрямованість і мета – перемогти, звичайно. Сьогодні я буду співати пісню «Million Reasons» Леді Гага. Бо я люблю творчість Леді Гаги, і вона мені подобається. Є конкуренція, але я хочу перемогти. Я побажаю своїм суперникам вдачі, успіху і, звичайно, щоб вони гарно виступили. You're giving me a million reasons to let it go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find your way, forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. Stuck in a cycle, I look up and I stare. It's like I've just stopped breathing, but completely aware. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you see something that you might even mean, it's hard to even depend on which part I should believe. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About
я завжди надзвичайно хвилююся, коли діти виконують ось легендарні великі пісні великих відомих складні. І тут я теж побачив Леді Гага, думаю, 11 років, вау, там ще тема про те, що маю мільйон причин, щоб з тобою, щоб тебе відпустити і так далі. Ну, складно. Але, як на мене, впоралася, більше впоралася, ніж не впоралася із вокальною частиною, із емоційною. Як скажете, чи підтримаєте мене, чи ні, тому прошу. Так, да, підтримуємо, але ж мені все ж таки здається, що в 11 років тебе такий ніжний вік, ти така світла, трішки якісь не такі глибокі емоційно пісні дівчини у 30 років. Але ти справді впоралася. Це складна вокальна пісня, ти заспівала, у тебе все добре. І я, напевно, у другому турі я б хотіла б від тебе почути щось більш таке веселе, дівоче, пісня, яка буде більш підходити на твій вік. Тому ось такі серйозні пісні я б тобі радила залишити більш, коли ти будеш трішки старше. Добре. Мені все подобається, бо це твій вибір, це твоє бачення, бачення твого керівника. А скільки ти років займаєшся і взагалі займаєшся ти чи ні? Я займаюся вокалом майже 3 роки. А, вже 3 роки. Тобто, а в тебе вже є досвід телевізійних зйомок або там концертів, фестивалів? Я виступаю на фестивалях та концертах студії. І перемагала вже? Є перемога? Так. Ага, відчувається, що ти така впевнена в собі дівчинка. Ну, хочу тобі побажати успіхів, да. Прислухайся до моїх колег, бо все сказано дуже вірно. І в другому турі здивуй нас чимось таким яскравим, таким динамічним, щоб нам тут захотілося з тобою не причини шукати, а радість більше ще почути. Добре? Добре. Але слухайте, для 3 років заняття вокалу – це дуже добре. Дуже складно, вона впоралась чудово, немає ніяких претензій взагалі. Ти молодчина, чому я переспросила про вік? Тому що ти співаєш таким же досвідченим вокалом, такий в тебе тембр вже. Тому розвивай, в тебе ще є час до другого туру, шукай себе в іншому напрямку, в тебе все вийде. Ми тебе чекаємо, до зустрічі. Дякуємо, Ніколіна. Дякуємо, успіхів. Через війну я переїхала в місто. Єлизавета Тіщенко, 10 років. Після переїзду з Маріуполя знайшла для себе хобі, яке ризикує перерости в справу життя. Це вокал. І професійно почала співати саме у Дніпрі. У Єлизавети творча родина, адже співає мама, бабуся. Вона впевнена у своїй перемозі, бо вірить у свої сили. Великий творчий досвід заспокоює перед важливим виступом у першому етапі проєкту «D1 Voice». Ну, в Маріуполі теж співала, але там так, як тут. Дуже гарно співаю, тому що треба вірити в себе. І я виступала на багатьох фестивалях і отримувала багато перших місць. Марія. Ну, тому що вона мені подобається, така спокійна і підходить під мій голос. Ну, я її ще співала на фестивалі і тут буду співати. Ну, мабуть, хочу стати відомою співачкою. Ну, щоб вони всі не хвилювалися і вірили в себе. І від їх сторіс тут бункери трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі бої, в інтернеті знаєш. Якщо випаде ядерний бой, це буде останній слід на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити
волю їм не вдасться, кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розпопити щастя, вони можуть розстріляти мрію. Турболетної тривоги, і звір на землі нам не ставив пастки, але мремося територію Бога, палають пологові від їх порятунку, врятує мама невинну дитину, і вільне життя народиться в бункері, бояр голиволю. Скажу свою емоційну складову. Насправді дуже шкода, що зараз діти мають про це і таке співати, але так складаються обставини. І в твоєму конкретному випадку ми знаємо і розуміємо, і бачимо, що ти на 100% розумієш, про що ти співаєш, для чого ти це співаєш і як. Це стосовно емоційної складової, можливо, щось інше ще додадуть колеги. Я навіть без питань. Лізонька, ти молодець, в тебе все гарно вийшло. Дійсно відчулося, що ти розумієш, про що ти співаєш. Ми бажаємо тобі тільки професійного зросту, щоб ти змогла показати нам ще більш яскравих пісень, якихось, мабуть, різноманітних, і про щось більш таке веселе, емоційне, позитивне, ми тобі так. Позитивне, так, ми тобі цього бажаємо і дуже дякуємо, що ти з нами сьогодні тут. Лізонька, я тебе вітаю. Дуже приємно, що ти до нас приєдналась, до нашої команди The Один Voice. Бажаю тобі успіхів, бажаю тобі, щоб твоє обличчя завжди сяяло посмішкою і щоб у другому турі ти нам тут запалила сонце яскраве, добре? Тому працюй, приходь до нас у другий тур, посміхайся, ми дуже раді тебе бачити. І до зустрічі! До зустрічі, дякуємо тобі, Ліза. Дякуємо тобі, молодчина. Олександр Лагода, 9 років. Складні випробування у долі цього хлопця відобразились на виборі пісні для першого етапу. Головне, що Сашко не втрачає позитиву під час очікування такої омріяної, доброї звістки про дорогу йому людину і продовжує впевнений рух до своєї мети. А наша задача – всіляко підтримувати і допомагати на цьому шляху. Я Олександр Лагода Дмитрович, мені 9 років та живу я в Новомосковському. Мені моя вчителька з вокалу запропонувала тут почествувати, я такий, я згоден. Десь півтора роки. Інколи так, а інколи так. Нічого, просто собі кажу, Саша, успокойся. Колись допомагаю, колись ні. Я мамі такий, мамо, відведи мене на вокал, будь ласка. Ну і мама
согласилася та от вела мене сюди. Я єдина, мама навіть каже, що у сім'ї нікого такого артистичного нема, навіть сусідів. Хто вибирав? Моя вчителька з вокалу. Хто допомагав? Моя вчителька з вокалу. Ну, десь місяця, два чи один. Ну, я знаю, що коли пожелаєш зла ворогам, то получиш зло ти. Тому я пораджу всім, посовітую удачі. Нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Небі події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Ай-яй-яй, Україн, ай-яй-яй, Україн, ай-яй-яй, Україн, ай-яй-яй, Україн. Так, Лагода Олександр, 9 років, да? Так. Є, молодець, красавчик. Нам дуже приємно і дуже класно, що наші юні учасники можуть виказувати свої почуття, свої думки, свої емоції разом із нашими такими потужними, насправді, зірками шоу-бізу, з такими глибокими, класними і інформативними речами і піснями. Так вона складна, так вона її знає весь світ фактично. І ми розуміємо, що тобі було складно її виконувати. На мою думку, на твій вік ти дуже круто впорався. Тобі особисто, наприклад, не було складно її. Ми розуміємо, що вона є такою, знаєш, дуже, дуже потужною. Ага. Мені було менш складно, мені більш було нервно. Нервово. Але ти знаєш, ми цього не побачили. Гарно з цим впорався. Що казали, що ти такий, здавалося, що ти взагалі такий безстрашний у нас тут. Як тобі емоції після того, як ти заспівав, вже видихнув? Був суперовські емоції. Це на другий тур до нас прийдеш? Сподіваюся. Ми тебе будемо чекати, бо ти нам дуже сподобався, ти гарно співаєш, тебе дуже шикарний голос. Але ж хочу ще одне питання з приводу цієї пісні. Скажи, будь ласка, а який ти особисто зміст вкладав, коли виконував цю пісню? Свій, особистий. Не зрозумів питання. Про що ти думав, коли ти співав цю пісню? Що ти хочеш цією піснею виказати людям, які тебе будуть слухати? Цією піснею я хочу всьому світу доказати, що Україна – це найкраща країна. Отак, дякуємо, браво. Молодець. Сашенька, ти молодець, я з твоїх, ти почав співати, я ще поставила собі галочку, що ти дуже чисто інтонуєш, бо були фрази, які прям так чисто, правильно сказала, що цю пісню знає майже весь світ, вона лунала, і ти дуже класно впорався на свої 9 років. Ти прям молодчинка, молодчинка, молодчинка. Ми раді тебе вітати у нашому проєкті. Дякуємо тобі. Готуй пісню. Але знаєш, у другому турі
можеш на свій смак щось таке, може, більш... Ліричне? Ні, мені здається, навпаки, щось таке танцювальне, може, якесь таке диско. Ну, щось таке хлопчиське, хлопчиське, добре? Патріотичну пісню ми вже від тебе почули, а таке щось таке... Таке цікаве, цікаве. Хочеться від тебе цікавинку якусь таку, добре? Я не знаю. Ну ти подумаєш. Твій керівник точно вже знає, я думаю. Ти подумаєш над цим, так? Так. Сашко, добре. Я проходжу в другий тур. А як? А хто? А як на себе? Я ж кажу, ми раді тебе вітати. Ми тебе чекаємо. До зустрічі. Пока-пока. До зустрічі. Ось такі вони, учасники нашої першої серії. Дивлячись на них, ми, дорослі, розуміємо, чому нам треба докладати максимум зусиль, щоб вони були щасливими, були дітьми. Дякуємо Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність» за таку можливість та запрошуємо долучатись до проєктів і інших небайдужих. Вже за тиждень ми продовжимо знайомитись з учасниками четвертого сезону «The Один Войс» – найкращий голос країни. Адже вони обов'язково мають бути почутими. Обіцяємо багато цікавого. Побачимось на «The Один Войс».